Всім доброго дня! Мене звати Олена, і сьогодні я покажу вам процес вишивки, над яким працює моя мама. Це картина за схемою від компанії ST півонії Мадам Реню. Ось так має виглядати готова робота. Ось такий надзвичайно гарний букет з півоніями. І ось такий результат на даний час виходить у моєї мами. Вишивати цю роботу вона почала 8 березня минулого року. Тобто ось стільки вже відшито, трошки більше, ніж за рік. Подивіться, яка надзвичайна краса виходить. Які квіти. Яка ваза. Яка от оця мережевна скатертина чи серветка. Ну, тут фактично виходить справжній 3D-ефект. Якщо віддалити трошки камеру, телефон. Ось така вишивка. Розмір готової роботи повинен бути в хрестиках 466 на 350. Всього 200 кольорів ниток. З них 90 чистих і 110 блендів. Мама вишиває нитками ДМЦ на гобеленовій сітці з розміткою, як ви можете бачити. Вишиває вона на станку снігирь від арабески. Я зараз зняла просто цю вишивку, розвернула, щоб вам показати її. Ну, отут межа, яку ви бачите, це якраз дві третини роботи. Ну, ще не закінчено, але в процесі. Просто цю схему я розділила на три частини, електронну схему. Мама вишиває з планшета в програмі Крості. І планшет непотужний, і тому, ну, щоб якби програма не зависала, я просто розділила схему на три частини, і мама поступово от відшиває. Перша частина вишита, друга закінчується, і лишиться третя заключна частина. Надзвичайно подобається цей процес. Просто надзвичайно ці квіти. Здається, що відчуваєш їх аромат. Бажаю всім гарного весняного настрою і гарного дня!